цікава та захоплююча, надихаюча та мотивуюча. Історія на мільйон. Сьогодні історія буде про любов, багатство і талант. Жінка вийшла зі своєї оселі і побачила на вуличному дворику трьох дідів з довгими білими бородами. Вона сказала: «Я не знаю вас, панове, але ви, мабуть, голодні. Будь ласка, заходьте в дім та пообідайте». «А чоловік удома?» – спитали старі. «Ні», – відповіла жінка, – «його немає». «Тоді ми не зможемо зайти», – відповіли вони. Ввечері, коли чоловік повернувся додому, жінка розповіла йому про свою розмову. «Іди і скажи їм, що я вдома, і запроси їх у дім», – сказав чоловік. Жінка вийшла і запросила старих додому повечеряти. «Ми не можемо зайти у дім разом», – відповіла вона. Відповіли вони. «Чому ж?» – здивувалася жінка. Один із старих пояснив. «Того називають багатство», – почав він представляти свою компанію. «Того звуть талант, а мене – любов. Іди додому і поговори зі своїм чоловіком, кого ви би хотіли бачити у своєму домі». Жінка підійшла і розповіла чоловікові, що сказали діди. Її чоловік дуже зрадів. «Як добре», – сказав він, – «якщо вже треба обирати, то запросімо багатство. Нехай зайде і зробить багатою нашу оселю». Його жінка заперечила: «Любий, а чому би нам не запросити талант?» Їхня маленька дочка спостерігала за всім цим, сидячи в кутку. Вона підбігла до них зі своєю пропозицією. «А чому б нам ліпше не запросити любов? Тоді в нашому домі запанує справжня любов та щастя». «Погодьмося з нашою дівчинкою», – сказав чоловік до жінки. «Іди і запроси любов до нас у гості». Жінка вийшла і спитала трьох старих: «Хто з вас любов? Заходьте у дім і будьте нашим гостем». Старий на ім'я Любов пішов до їхнього дому. Два інших старих попростували за ним. Здивована жінка запитала багатство і талант: «Я ж запросила тільки любов. Чому йдете ви?» Старі відповіли: «Якби ви запросили багатство і талант, то два інших зосталися б на вулиці. Але ви запросили любов, а ми завжди йдемо услід за нею. Там, де любов, завжди буде і талант, і багатство». Ось така, друзі, знаєте, чудова історія. Впевнений, ви, можливо, намагаєтесь провести паралель з історією, яка відбулася в житті Соломона, коли Бог сказав: «Проси, чого хочеш, багатства, слави, мудрості, чого забажаєш». І Соломон каже: «Дай мені мудрості». І Бог каже: «Через те, що ти просив мудрість, буде тобі і слава, і багатство, і велич». Тому давайте пам'ятати, що є дійсно головним в нашому житті. Давайте пам'ятати про любов. І нехай Божа любов наповнює наші оселі, наші серця. І я впевнений, що дійсно і за любов'ю іде справжнє щастя. І в багатстві, і в таланті, і в розвитку. Тому, друзі, нехай Божа любов ще раз наповнює вас уже самого ранку.